Шановні громадяни, Подільське районне управління Головного управління ДСНС України в Одеській області відповідно до указу президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 проведення воєнного стану в Україні, розпорядження Кабінету міністрів України від 24 лютого 2022 року номер 179 про організацію функціонування єдиної державної системи цивільного захисту в умовах воєнного стану, наказу МВС України від 10 квітня 2017 року номер 301 про затвердження правил охорони життя людей на водних об'єктах України, звертається до вас із зверненням щодо запобігання загибелі та травмування людей під час відпочинку біля води. Статистика загибелі людей на водних об'єктах є дуже плачевною. З початку 2023 року на території нашої держави загинуло більше 350 осіб, з яких 23 дитини, та 232 особи врятовано, з яких 36 дітей. Що стосується Одеської області, то з початку року на території області загинуло 16 осіб, з яких одна дитина. На території Подільського району у 2023 році офіційно не визначились та немає жодного облаштованого місця для купання у водоймах. Тому рішенням Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Подільської районної державної військової адміністрації використання водойм на території громад Подільського району для купання, масового відпочинку людей, заняття відповідними видами спорту та туризму або інших рекреаційних цілей заборонено. Подільські рятувальники спільно із співробітниками Національної поліції, представниками органів місцевого самоврядування та засобів масової інформації на постійній основі проводять інформаційно-профілактичні заходи біля водойм, брифінги тощо, під час яких роз'яснюють населення заходи щодо запобігання загибелі та травмування під час відпочинку біля води. Висвітлення даних заходів та правил безпеки відбувається на місцевих телеканалах, ютуб-платформах, сайтах та сторінках Подільської районної державної військової адміністрації, Головного управління ДСНС України в Одеській області, територіальних громад та Подільського районного управління. Закликаємо всіх та кожного дотримуватись правил безпеки задля збереження власного життя та здоров'я та своїх близьких.